На черговому засіданні виконавчого комітету фахівці розглянули декілька актуальних для міста питань. Перше – розвиток електропостачання. Цій проблемі зараз приділяється багато уваги, бо кількість скарг на якість цієї послуги постійно росте. Які питання найбільше цікавлять наших заявників? Це низька напруга по вулиці Коцюбинського, Кооперативна, Броварська, Панфілова, Красина, провулку Ливанного, Котляревського, Олени Пчілки, Пилипа Орлика, Репіна, Тютюнника, Косовського, Польова, провулок Польовий. Також зверталися заявники з питаннями про короткочасне відключення електроенергії. Головна причина такої ситуації – постійна забудова міста. Житло та споруди підприємств зводяться значно швидше за енергетичну інфраструктуру. Для поліпшення якості електроенергії та доведення напруги до встановлених норм Борисовський районний підрозділ ЗАТ «Київенерго» у 2009 році за власні кошти встановив 4 розвантажувальних підстанції на вулицях Лісова, Яновського, Либіцька, Карла Маркса, Жукова, Остапа Вишні, Тютюнника, Стуса та 4 Воровського, Польова. В цьому році планується будівництво ще 5 розвантажувальних підстанцій. Наступне питання – затвердження графіків руху автобусів по місту. Суттєво графіки не зміняться, тобто все залишається так, як є. Єдине, що раніше фіксувалися графіки біля магазину «Смак», далі, наприклад, біля Сум-17, слідуюча машина виганяла попередню. Для того, щоб не було змагань між водіями, прийнято таке рішення, що графіки будуть фіксуватися також і по Сум-17. Також на засіданні затвердили організаційні заходи щодо проведення призову юнаків на строкову військову службу. Нагадаємо, він розпочнеться в квітні. Проводиться у місті Борисполі з 1 квітня по 31 травня 2010 року призов громадян України на строкову військову службу. Пропонується затвердити склад призовної комісії, склад медичної комісії, графік роботи призовної комісії, резервний склад призовної комісії, резервний склад медичної комісії, склад професійно-психологічної комісії та графік виділення транспортних засобів. В минулому році місто ледь виконало план по призиву. Це викликано великою кількістю відсрочок за медичними показаннями. Її отримали близько 80% юнаків призовного віку. В цьому році фахівці сподіваються на більшу кількість здорових призовників. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, новини телеканал Бориспіль.